модно, екологічно і корисно. Учні Вінницького ліцею номер 20 з наставниками започаткували грандіозний проєкт «Розумний город». Вирощуватимуть мікрозелень. Наша команда складається з 15 учнів. Серед них 10 агрономів, які займаються посівом, а також доглядом за мікрозеленню. Також до нашої команди входять бухгалтери і маркетологи. З Вінниці лише дві школи взяли участь у проєкті за підтримки посольства Королівства Нідерландів в Україні. Насіння та обладнання, аби вирощувати мікрогрін, отримали безкоштовно. Для даного проєкту ми отримали різні субстрати – нетканне волокно, ляне волокно та агровату і кокосовий субстрат. Ми хочемо спробувати, з яким нам буде легше працювати і економічно вигідніше. Вирощувати мікрогрін не важко. Першу партію учні продадуть до місцевих ресторанів. Мікрозелень досить таки є зараз популярним продуктом у ресторації, які теж зараз у нас вже, можна сказати, вистроюються в чергу для того, щоб ми їх могли забезпечити свіжою і гарною мікрозеленню. Усі гроші діти перерахують на потреби ЗСУ, готовлять нову партію донатів. Вже посіяли редис та цибулю. Кожен учасник має свої обов'язки. Олег відповідає за роботу стійки, де проростає зелень. В складі його є система підсвічування і система затоплення. Все керується за допомогою мобільного додатку. В мобільному додатку можна налаштувати періодичність поливу, час, коли вмикаються лампи і багато чого іншого. Проєкт – не забавка. Аби він працював довго і бездоганно, команда повинна заробляти на місяць щонайменше 3 тисячі гривень. Умови участі в проєкту досить серйозні і ведеться сувора документація. Кожного місяця ми маємо звітувати фінансово і виручити кошти не менше 3 тисяч гривень з продажу. І через півроку, коли ми подаємо звіт, коли ми дійсно працюємо, ми справляємося з цією ціллю, нам знову дають безкоштовно насіння і засоби по догляду. До справи учні ставляться відповідально. Кажуть, так не лише допомагатимуть ЗСУ. В майбутньому легко зможуть відкрити власну справу або започаткувати цікавий стартап.